Миколая винаградили команды переможниці регионального этапа чемпионата с футболу на Кубок Героев ВТО. Саме вони представлятимуть Південь у фінальних змаганнях, які відбудуться на початку грудня у столиці. Футбол як реабілітація. Військовослужбовці, які мають бойовий досвід та пройшли через пекло війни на Сході, одягли спортивну форму, бутси та на полі мірялися своїми силами з товаришами по службі. Наша 79-я бригада на сегодняшний день в нормальном физическом состоянии находится, то есть проходят ежедневные тренировки у нас, работаем, тренируемся, все как обычно у нас происходит, помимо зоны АТО. Це єдиний всеукраїнський регулярний чемпіонат з футболу, в якому приймали і приймають участь футбольні збірні команди, які створювались лише із учасників бойових дій. Протягом двох місяців йшла запекла боротьба за лідерство. Насамперед вони спрямовані на психологічне та відновлення військовослужбовців, які побували в зоні АТО. Ці заходи, вони сплановані в Міністерстві оборони, ця робота тільки починається, тому що наступного року будуть масштабні змагання по всій Україні в пам'ять героїв України. Цьогорічному чемпіонаті на регіональному рівні змагалися 7 команд. Це морські спецпризначенці, десантники, нацгвардійці, морпіхи та курсанти 198-го навчального центру ВМС. Бажання величезне, очі горять. І саме головне, що це реабілітація, це адаптація соціальна. І тому ми, як ніхто, розуміємо, що це таке, і ми робимо це в першу чергу для них. У запеклій боротьбі перше місце посіла команда 73-го центру військової підготовки з міста Очакова. Другі – військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади. Трійку лідерів замикають миколаївські нацгвардійці. Ми одягли військову форму для того, щоб захищати військові кордони, територіальну цілісність України і завоювати такі ось нагороди у спорті. Вже з 2 грудня на полях навчально-тренувальної бази «Динамо Київ» у місті Конча-Заспа відбудуться фінальні ігри. Переможець турніру отримує Кубок Героїв ВТО із рук президента України та міністра оборони України напередодні професійного свята Дня Збройних сил України. Наталя Приходько, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини.